Тобі, Костя? Да. А Костя? Пане Олександре, що не вдалося? Все не вдалося. Провалили гру в обороні, в середній лінії, атаки. Нічого не в'язалося. Нічого не создали за виключенням одного гольового моменту у першому таймі. Але я не то, що там незадоволений результатом. Це футбол, це буває. Просто незадоволений діями деяких гравців, які отримали шанс закріпитися в основному составі. І на цей час вони його просто не виправдали. А у нас є там кадрові проблеми. Два футболіста основного складу «Жовтюк», Руловський дискваліфіковані, Рябий травмований, Рівльов, Бурдіян тільки відновлюються від травм. Дністрян ще не скоро заграє, бачите, є кадрові проблеми, але я не до того. Я ж кажу, отримали шанс футболісти, які виходять на заміну, за що ж вони зарплатню получають у футбольному клубі. Ну, чого, будемо розбиратися. Вибачаюся перед вболівальниками, перед фанатами за цю невразливу гру на домашньому стадіоні. Ну, десь уже це і краще, десь опустили нас на землю, бо дуже понесло деяких гравців, що ми там на другому місці, вже все можемо, ще працювати. Будемо розбиратися і маємо час відновити у Херсоні. Того, як там переможного рахунку, не може нічого бути. Тому будемо настраювати команду тільки на відновлення результату у Херсоні. Вихід Дерев'ова і Кицького був плановий, чи це вже був якби знак відчаю? Ну, Дерев'ова був плановий, тому що ми вже готуємо на Херсон. Він десь вже більш-менш отримує необхідні фізичні кондиції. Ви бачите, не пішла гра у Порочинського, ця заміна була не планова, лише на Порочинський. Вихід Кіскаського, це, мабуть, вже було так, зробити там якийсь крок в атакуватації, але теж нічого не вийшло. Тому кажу, що дуже прикра гра, як для мене, як для головного тренера. Трохи нервував Скотський, це, як ви вважаєте, пов'язано з тим, що проти Кривошенка не грав, досвідчено? Ні, проти Кривошенка грав Гальчук, якщо брати розстановку, досвідчено, не досвідчено. Я не знаю, чого там Скотський нервував, від чого він нервував, але я ж кажу, що не кожен футболіст здатен витримувати таку психологічне навантаження від Київського. 4,5 тисячі народу, і коли іде битва за перше місце, це потрібно бути в першу чергу психологічно готовим до цього. Деякі футболісти, на жаль, психологічно поки не готові для цього. Але я ж кажу, є ще час, будемо готуватися. Буде нормально, я вам згоден. Буде нормально, і я ж кажу, ми виконуємо ту задачу, яке керівництво перед нами ставить. Я ж кажу, може воно і добре, що так зараз.